За словами хмельничанки Аліни Козлової, укол вакциною безболісний. Укол зовсім не болючий, навіть не почувствувала, типу як комарик укусив. Після першої отриманої дози вакцини почувався добре, каже хмельничанин Костянтин Лоза. Я почував себе нормально після першої вакцинації. Все було добре, ніяких побочок. Уся процедура займає не більше 30 секунд, розповідає фельдшер Валентина Юрак. Виймаємо з холодильника вакцину, кришечку зриваємо, відкриваємо шприц. Другу голочку, бо це тонша голочка в нас. Набираємо вакцину. Однодозна йде. Однодозна. Викидаємо флакончик в контейнер. Випустили воздух. Серветочку. Найчастіше пацієнти запитують про імунітет після вакцинації, говорить сімейна лікарка Алла Остапчук. Чи будуть вони здорові, чи не захворіють, чи наскільки починає діяти, який час починає діяти, через який час після вакцинації починає діяти вакцина, вироблятися антитіла, з такими запитаннями. Чи можна, чи не можна вакцинуватися, бо часто в людей є якісь супутні захворювання, і вони також консультуються з лікарем. За словами Алли Остапчук, перед вакцинацією пацієнт проходить обстеження. Запитуємо, чи як себе почуває, як самопочуття, перемірюємо температуру тіла, обов'язково контролюємо. Питаємо, як перенесла, якщо це ревакцинація, друга доза, як людина перенесла першу дозу ревакцинації, чи були якісь реакції, чи були якісь ускладнення. Центр вакцинації у вихідні дні діє з 9:00 до 15:45, розповідає директорка Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Головко. Якщо ми в робочі дні вакцинуємо в центрі вакцинації вакциною Модерна, ми робимо і перші дози, в основному перші, ми тільки почали цю вакцинацію. Сьогодні ми і завтра вакцинуємо другими дозами, саме вакциною Коронавак. За словами Людмили Головко, медичні працівники, котрі працюють у вихідні дні, отримують подвійну оплату. Всі, хто бажає вакцинуватися Коронаваком, можуть це зробити щосереди у поліклініці номер 1, додає Людмила Головко. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.